представлених на виставці картинах зашифрований код народу Австралії, розповідає директор Хмельницького обласного художнього музею Ольга Долінська. Картини намальовані на корі. Насправді картини вони не німі. Вони промовляють те, що не можна сказати словосполученням. Тобто у цих роботах закодований код цієї нації, закодований код корінного народу Австралії. Створення картин на корі – це одна із традицій світового мистецтва, яке практикували аборигенні художники північної території Австралії, розповідає надзвичайний і повноважний посол Австралії в Україні Меліса Орурк. Дипломат завітала на відкриття виставки у Хмельницькому. Виставка називається «Старі майстри». Ці майстри малювали на корі. Ця територія називається Арнемленд. Вона межує з відомим австралійським парком Какаду, який є одним із 19 пам'яток ЮНЕСКО в Австралії. В українській культурі є багато спільного з австралійською, розповідає історик та відвідувач виставки Микола Кабачинський. Ми розпочинаємо вивчення історії нашої так само з того, що зробили наші далекі предки. А коли ми звертаємося до їхньої духовної культури, то це от щось таке, значить, там у нас наскільні малюнки, от, там якісь ті самі наші вишиванки, витинанки і так далі, да, значить, і ці півники на хатах, ну якщо подивитися, то ж те саме. Виставка «Старі майстри» діятиме до 31 липня в Хмельницькому обласному художньому музеї. Андрій Гуменний, Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.